фронтовий драйв. Це росіяни нас обстрілюють. Стріляють дуже часто, дуже. Це зараз поки обстановка така тиха. А в основному кожен день, кожну хвилину нас обстрілюють. Обстрілюють з різного калібру. Так держимося. Перемога буде за нами. Ну, а хто? Як хто буде, як не ми будемо захищати свою країну, свою країну. Ми її любимо дуже. Тому приходиться вибирати. Всі хочуть, щоб ми повернулися додому живими, здоровими. Ми повернемось обов'язково. А таких не було. Прям таких нескладних. Всі задачі поки виконуються. Да, ворог смертний, дуже смертний. Ми їх переможемо по-любому. Да, мама, бабушка, я живий, здоровий. Вернусь додому скоро. Для трибуналу. Волонтери допомогли кришу покрити. Ми вже, брат мені дав шифер, так вони покрили. Ось о, це вже хлопці вчора нам так цей, щоб на дітей не впали. Окна за останні гроші, блін, поставили окна і двері нові. Приїхали, воно все лежало, все повністю. Двері живьом, окна живьом. Ну, ми приїхали, воно бахнуло у нас на погріб. Там же ці погріб нам переробляють, тому що сарай. Можу я вам показати, отака штука, ми туди винесли. Отака штука попала, і воно рвонуло. І воно рвонуло, і ото всі окна посипалися, двері, веранда, сарай. І тут кухонька була, лежала. Ми вже приїхали, все лежало. Ангели добра. Ми не сподівалися стати волонтерами, але ось так от нас підвело наше життя теперішнє в Україні, особливо з 24 лютого. Були і засоби захисту, були якісь спеціальні речі, там на кшталт приціли, бінокль, квадрокоптер. Але в основному це продукти харчування, вода, енергетичні батончики. Ну, ось так. Тим самим ми допомагаємо здійснити нашу українську мету і нашу ціль, яку буквально нещодавно я собі так придумав, мабуть, прослухавши, мабуть, пісню, де співалося, що головною метою в нас є вбити москаля, а ще краще два. Нехай це буде нашою національною ідеєю, яка нас об'єднує на тепер. Тому, як говоримо вже традиційно, не зупиняємось на цьому. Йдемо далі спільними зусиллями до перемоги, і ми обов'язково переможемо. Тому що ми що? Разом ми сильні. Слава Україні! Нас ніколи не здолати. Ми тут знаходимося для того, щоб надавати допомогу нашим хлопцям. Це наша евакуаційна машина. Максимум у нас було 7 чоловік в цій машині. З тієї сторони у нас було двоє якраз тяжких лежачих. Тут ми посадили хлопців. Тут вони сиділи, там от в нас було місце, де вони сидять. І якось між ними треба ходити, тому що там десь крапельницю поставить, десь забінтувати, зупинити кровотечу. І частіше всього сидиш от тут прямо на полу, бо іншого місця немає. Ну, взагалі, ми справлялися максимально всіх усадити, ніхто в нас ще не залишився без місця. Своїх не лишаємо. Коли наші медики нічого не роблять, то дуже добре. Але, на жаль, доводилось працювати. І, на щастя, були врятовані всі. Всіх, кого ми вивозили, ми всіх довезли.